Чорна трава та понівечені дерева – це реальні наслідки лісової пожежі. І все через людську недбалість. Ось ця компанія хлопців відпочивала у лісі, поблизу намету розпалили багаття, щоб зладувати вечерю. Та раптом полум'я вийшло з-під контролю. Озброєні хлопавками і підручними засобами пожежу пробують вгамувати працівники лісової служби. Коли не дають ради, телефонують вогнеборцям. У нас горить ліс. 16-й квартал Великопільське лісництво. Площа згорання приблизно 100 метрів. Аби вогонь не поширився далі територією навколо, займання оборює трактор. Прибувають підрозділи ДСНС. Це близько 30 курсантів-рятувальників. Насправді пожежа спланована заздалегідь, щоб майбутні надзвичайники відчули складність гасіння у лісі. Перш за все, це під'їзд до місця пожежі. Та не вся техніка може під'їхати. Також горіння від вітру залежить. Відповідно до статистичних даних, близько 28 тисяч пожеж виникає в екосистемах України. І саме тому ми проводимо в умовах максимально наближених до реальних. До найближчої водойми за півкілометра розгортають пожежний рукав, спилюють гілки дерев, які палають, аби вогонь не поширювався. Вже після ліквідації екологи відбирають проби ґрунту. Кажуть, наслідки такого горіння невтішні. Земля тут довго не буде родючою. Гинуть, звичайно, лісові тварини, будь-які, які тут, весь біологічний фон, всі мікроорганізми, так само і ті самі вужі, ті самі зайці і всі, хто хоче, миші, які в полях так само водяться. Лісівники нагадують, з квітня по жовтень заборонено розпалювати багаття у необлаштованих для цього місцях. Якщо ж ви таки розпалили вогнище, обов'язково дочекайтеся, коли воно загасне остаточно, і обкопайте землю довкола нього, щоб полум'я не поширилося. Юлія Малеєва, Вадим Шесмецький, перші про головне Львів.